Можливо, я не скористаюся зараз ще раз цими формулами, що в рамочках, але я їх поки не вийду. В дошку, хай вони собі будуть. Якщо будуть заважати, то зійду. От таких 4 рамочки. Так, лінійна залежність та лінійна незалежність. Лінійно залежні та лінійно незалежні. Можна писати так, системи векторів. Лінійно залежні та лінійно незалежні системи векторів. Лінійно залежні та лінійно незалежні системи векторів. І так, нехай у вас задано векторний простір L над полем P, АА – це система векторів А1 і так далі АС. Так? А – це якась у нас система векторів. Ваша система – означення 1. Означення 1. Ну, його можна отут от одразу написати алгебраїчне. Означення 1, одразу можна там собі написати алгебраїчне. Наша система векторів А називається лінійно залежною. Система векторів А називається лінійно залежною. Система векторів А називається лінійно залежною, якщо існують лямбда 1 і так далі, лямбда S з поля P, якщо існують лямбда 1 і так далі, лямбда S з поля P, ну, от, якби у нас поле було полем дійсних чисел, то я б написав формулу. Оскільки в мене поле P насправді може бути яким завгодно, то я формулу записати не можу, я пишу словами. Не вс... Якщо існують лямбда 1 і так далі лямбда S, не всі одночасно рівні нулю. Не всі одночасно рівні нулю. А, ну, собственно говоря, да, можна записати і формулю. Значить, існує лямбда 1 і так далі лямбда S, існує якийсь індекс I від одиниці до S, що лямбда I відмінне від нуля. Ось так, все. Зрозумів, як можна записати. Значить, існує лямбда 1 і так далі лямбда S, існує I від одиниці до S, таке, що лямбда I не рівне нулю. А лінійна комбінація лямбда перше на перше плюс лямбда друге на друге плюс і так далі плюс лямбда S на AS все ж таки дорівнює нулю. Нуль вектор. Ваша система трива називається лінійно залежною, якщо існують такі коефіцієнти не всі одночасно рівні нулю, але лінійна комбінація все ж таки рівна нулю. Так? Оце співвідношення, ну, давайте його назвемо зірочка. Оце співвідношення зірочка. Ну і в принципі ось тут можна продовжити, що система векторів А називається лінійно незалежною. Система векторів А називається лінійно незалежною. Система векторів А називається лінійно незалежною, якщо з того, що виконується зірочка, якщо з того, що виконується зірочка, одразу випливає, що усі лямбда іті рівні нулю. Тобто лямбда перша дорівнює лямбда другому дорівнює і так далі, дорівнює лямбда естому і дорівнює нулю. Система векторів А називається лінійно незалежною, якщо
лінійна, якщо стоїща лінійна комбінація дорівнює нулю, з необхідністю випливає, що всі коефіцієнти рівні нулю. Якщо з необхідністю випливає, що всі коефіцієнти рівні нулю. Так, що ми тут маємо зрозуміти? В цьому значенні у вас має бути чітке розуміння того, що нічого третього бути не може. Тобто система векторів або лінійно залежна, або вона лінійно незалежна. Да? Тобто дивіться. Якщо вона не є лінійно залежною, то це що означає? Що це має означати? Дивіться, якщо лінійно залежна, то існують лямбда 1 і так далі, лямбда s, поля P, не всі одночасно рівні нулю, але, така, що лінійна комбінація рівна нулю. Так? А якщо ми будуємо заперечення, то це якраз і означає, з точки зору математичної логіки, що з того, що лінійна комбінація дорівнює нулю, одразу випливає, що всі коефіцієнти рівні нулю. Да? Бо якщо що, якщо хоча б один з коефіцієнтів у вас, ну, може з цього боку буде рівніше, да? Якщо система не є лінійно незалежною, то це що означає? Що існує якийсь коефіцієнт відмінний від нуля, але лінійна комбінація дорівнює нулю. Да? Це якраз і означає, що не є лінійно залежною. Да? А якщо вона не є лінійно залежною, то вона, очевидно, буде лінійно незалежною. Бо інакше вона була лінійно залежною. Так. Це означення 1, алгебраїчне. Тепер дамо означення 2. Означення 2. Геометричні. Ну, це насправді умовні їх назви, алгебраїчні і геометричні. Чому так? Це вам пропонується в якості легкої вправи подумати, чому саме от, те означення у нас буде алгебраїчне, це буде геометричне. Наша система векторів А. Система векторів А. Називається лінійно залежною, якщо існує вектор АІ в системі векторів А, да? Якщо в системі векторів А існує вектор АІ, такий, що АІ належить до лінійної оболонки системи векторів А без цього вектора. Тобто, якщо існує вектор, який лінійно виражається через інші вектори. Якщо існує вектор, який лінійно виражається через інші вектори. Якщо такого вектора немає, наша система векторів А називається лінійно незалежною. Якщо для будь-якого вектора А і того із системи векторів А, вектор АІ не є лінійно не виражається через інші вектори цієї системи. Ну, тут зовсім очевидно, що третього випадку бути не може. Або існує вектор, який виражається через інші вектори, або такого вектора не існує. Тобто будь-який вектор, який би ви не взяли, він не виражається. Так от, перша теорема тут в цьому пункті буде теорема 36. Теорема 36. Якщо система векторів А лінійно залежна або лінійно незалежна за означенням 1,
буде тоді і лише тоді, коли система векторів А буде лінійно-залежною або лінійно-незалежною за означенням 2. Тобто ми показуємо, що означення 1 і означення 2 є рівносильними. Іншими словами, означення 1 і означення 2 є рівносильними. Ну, знову ж таки, оскільки у вас за означеннями ми щойно розібрали, у вас не може бути нічого іншого, тобто система векторів або лінійно залежна, або лінійно незалежна, да? То тоді достатньо довести, що якщо система векторів лінійно залежна за значенням 1, то вона буде лінійно залежна за значенням 2. І навпаки, якщо система векторів лінійно залежна за значенням 2, то вона буде лінійно залежна за значенням 1. І так, доведення. Необхідність. Значить, нехай система векторів А лінійно залежна за означенням 1. Нехай система векторів А лінійно залежна за означенням 1. Що це означає? Що це означає? Це означає, що існують лямбда і, тобто лямбда перша і так далі, лямбда С із поля П. І існує таке, що лямбда і – це якесь відмінне від нуля. А лямбда 1, а і що лямбда 1, а 1, плюс і так далі, плюс лямбда С, а С, що лінійна комбінація, все ж таки дорівнює нулю. Так? А якщо система векторів А лінійно залежна за означенням 1, то це означає, що існують такі коефіцієнти, не всі одночасно рівні нулю, але лінійна комбінація все ж таки рівна нулю. Ну, далі. Така сакраментальна фраза. Не порушуючи загальності, можна вважати, що лямбда перше відмінна від нуля. Ну, що саме лямбда перше буде відмінна від нуля. А ще нагадую, фраза не порушуючи загальності означає, що всі решта випадки розглядаються аналогічно до цього випадку. Так? А ще не порушуючи загальності, будемо вважати, що лямбда перше відмінне від нуля. Тоді можна що зробити? Тоді, оскільки лямбда елемент з поля П, лямбда відмінне від нуля, а значить в полі П існує що? Обернений елемент до лямбда. Бачите, де воно стріляє? Оце поле. Те, що поле. Значить, в полі існує обернений до лямбда. Один, так? Ну, простонароддя це означає, що ми можемо все поділити на лямбда 1. Да? І можна як зробити? Це означає, що ми можемо виразити вектор А1. Тобто вектор А1 буде дорівнювати мінус лямбда 2 на лямбда 1 А2, мінус і так далі, мінус лямбда С на лямбда 1 АС. Правильно? Всі побачили, що так не буде? Зрозуміло? А тепер дивіться, що це означає. А це означає, що ми знайшли вектор, це який вектор буде, А1, що він лінійно виражається через інші вектори системи. Але без нього. Да? Значить, якщо система векторів лінійно залежна за означенням 1, то ми показали, що система векторів А буде лінійно залежною за означенням 2. Ми показали, що система векторів А буде лінійно залежною за означенням 2. Тепер далі. Достатність. Значить, якщо система векторів А лінійно залежно за значенням 2, да? То що це означає? Що існує якийсь вектор АІТ, який лінійно виражається через інші вектори. Так?
І знову ж таки, не порушуючи загальності, можна вважати, що це буде вектор А1. Да? Тоді нехай вектор А1 дорівнює, наприклад, чому? Лямбда 2 А2 плюс і так далі, плюс лямбда С АС. Так? Що тоді? Тоді розглядаємо вираз. Я спеціально напишу одиниця на А1 мінус лямбда 2 на А2. Далі так, плюс мінус лямбда 2 на А2 плюс і так далі, плюс мінус лямбда С на АС. І він буде дорівнювати чому? Нульовому вектору. А тепер дивіться, що ми знайшли? Ми знайшли лінійну комбінацію. Так? Ми знайшли лінійну комбінацію, яку, в якій коефіцієнти не всі рівні нулю. Чому, який коефіцієнт відмінний від нуля? Одиниця. Одиниця. А чому одиниця відмінна від нуля? Ну, насправді, дуже глибока причина в тому, що в полі щонайменше два елементи. Оце та причина, по якій... От навіщо, пам'ятаєте, коли ми говорили про означення поля, ми казали, що поле це має містити щонайменше два елементи. Так от ці два елементи містяться для того, щоб в полі нуль не дорівнював одиниці. Якщо у вас в полі, якщо два елементи і всі аксіоми поля, то можна довести, що нуль не дорівнює одиниці. Зрозуміло? Сама глибока причина – це два елементи. Чому так ви думаєте? Да? Значить, дивіться, отже одиниця не дорівнює нулю, а отже це і означає, що ви знайшли лінійну комбінацію. Яку? Що всі, не всі елементи рівні нулю. Значить, це що означає, що система векторів А буде лінійно залежною за означенням 1. Теорема доведена повністю. А що я ще хотів сказати на самому початку, забувся перед самим початком лекції, що насправді от зараз починається ця тема векторні простори, і ну, якщо ви будете чітко розбиратися, то це дуже-дуже красива іграшка. Тобто, ну, я сподіваюся, отримаєте велику насолоду від доведення цих теорем. От я просто подивився, як ви реагували на доведення цієї теореми, і от насправді тут дуже багато такого красивого. Тобто воно все очевидне начебто, але от доводиться очевидне і неочевидне. Тобто от воно так все красиво робиться. Тепер далі, значить, ну, зрозуміло, навіть з так, як я назвав ці означення, що ми частіше будемо користуватися саме алгебраїчним означенням лінійної залежності або лінійної незалежності. Так? Ну, насправді, знову ж таки, геометрично, чому це означення називається геометричним? Тому що ви собі можете уявити, да, от якщо ви берете на площині, що якийсь вектор лінійно виражається, то це і є ось означення 2. Так, що у нас там ще? Ну, давайте тоді на цьому завершимо, на наступний раз продовжимо це ще пункт 4.3. Лінійна залежність, лінійна незалежність. Ну, все таки.